Доброго вечора усім. Це студія Ігрокам ТВ, мікрофон на друг, і ми розпочинаємо трансляцію, перший офіційний україномовний стрім. Це турнір ЄС-портал. Наразі у нас колектив Vega Squadron проти Dota All Stars International. Це файт за достатньо великі гроші. Це файт за першість, бо у нас російське дербі у фіналі. У півфіналі вилетів український колектив та вилетів шведський колектив. Vega Squadron Scary Faces відправили кудись подалі від призових, та, звісно ж, Dota All Stars International змогли вирвати перемогу у колективу Lemon Dogs у трьох матчах у форматі Best of 3. Ну і зараз Dota All Stars International вже забрали собі Слардара, забрали собі Дазла, Shadow Fiend та Shadow Demon у їх пік. Ну, Vega Squadron забрали собі Драгонайта, Бістмастера і Дізраптор також для Веги. Мені здається, що Мах має грати на Бістмастері, у нього дуже непогано це вдається. Ну і Драгонайт, звісно ж, для Ноуана на мідлейн. Дізраптор буде, я думаю, що для цьому Зеслеєра має ще колектив Vega Squadron забрати когось для соло. Чен у нас уже відлітає до бану. Є Enchantress для соло у ліс, чи будь-який саппорт для соло на лайн. Треба буде допомогти керрі, якого ще має пікнути колектив Vega Squadron. За рахунком у нас 1-1. Перший файт, перший матч, першу зустріч виграв колектив Dota All Stars. Без якихось навіть апеляцій з боку колективу Vega Squadron. А другу гру змогли Vega Squadron забрати на свою користь. Тому рахунок наразі у нас 1-1. Ну, фактично, це Best of 3, який тільки-но розпочинається. У нас все попереду. Не перемикайтесь, має бути дуже цікаво. По-перше, це дербі російське. По-друге, це колективи. Не втомлюся повторювати. Колективи приблизно однакового рівню, тому мають зробити все можливе, щоб першу позицію у цьому турнірі захопити та заробити чималі гроші. Урса знову для Vega Squadron. Останній матч та останній пік Vega Squadron був також Урса, і Урс цей завдав досить великої шкоди колективу Dota All Stars. Контролювати Урсу не було у колективу Dota All Stars, тому там ультракіл був від Урси, та коли з'явився Blinking Bar, там взагалі не було чим контролювати Урсу. Ну, зараз Dota All Stars International мають приблизно ту саму проблему. Ну і подивіться на пік Vega Squadron. У них достатньо серйозні герої, які мають велику кількість хелспойнтів. Я кажу про Драгонайта, я кажу про Бістмастера, який за своїми статами може посперечатися з тим же Слардаром. Ось, ну і Дізраптор Урса також бив часи. Просто поверніть мені когось, я його розтрощу. Це цитата Урса, яку мало хто знає, але я читав десь. Останній пік від Dota All Stars International. Також до бані відлетіло у нас Enchantress. Просто намагаються виключити із гри соло. Мабуть, в цьому є сенс. Остання гра на чині соло показала, що лісовий герой може завдати величезної шкоди своїм опонентам. Ну і Брутмазер для Dota All Stars останнім піком. Слардар буде фармити, Слардар буде заробляти гроші та експіріанс. Я думаю, що на легкій лінії. Shadow Demon та Dazzle, звісно ж, це саппорти для Слардара. От Брутмазер має піти у важку, Брутмазер буде стояти соло, Shadow Fiend, звісно ж, це мідлейн. Ну, з боку колективу Vega Squadron. Бісмастер для мага. Відправляється він офлейн, Драгонайт буде стояти на мідлейні. No One вже третю гру буде грати на Драгонайті. Якось треба зупинитися. Ну, ніякої різноманітності. Це ж така нудна гра. Ще й Драгонайт. Нічого собі не треба робити. Провязав драгонформу, провязав стани і райт-клік, райт-клік. Урса, бодай, 3-4 кнопки має натискати, щоб у файті нормально себе відчувати, а ось Драгонайт це, ну, дуже нудно, дуже нудно. Ну і Keeper of the Light. Keeper of the Light, я думаю, що для соло. Скоріш за все, зараз подивимося, чи W, чи для соло. Так, W грає у нас за Dota All Stars.
На W забираю собі Shadow Demon. SF буде для Power Boost, Dazzle буде для скріна, БЗЗ. Грає на Слардарі і Рівс. На Hard Lane відправляється на Broodmother. Соло забираю собі Keeper of the Light. Паша буде грати на Урсі. Мах все-таки забираю собі Beastmaster і No One на Dragon Knight. Ну і Disruptor для 7 The Slayer з боку колективу Vega Squadron. Ну що, маємо побажати успіхів кожній із команд. Все, гра розпочалася. Рахунок у нас наразі 1-1. Грай у форматі Best of 5, тому максимум, який ми можемо побачити, це 3 матчі, а може все скінчиться через 2 гри. Тому не знаю, за кого ви вболіваєте. Безумовно, незалежно від того, за кого і хто вболіває, гра має бути дуже цікава. Як одна, так і друга, а можливо ще й третя. Broodmother переміщується на топ-руну. Вже є тут веб від Бруди, тому не дуже легко буде забрати топ-руну. Ну і на нижній лайн, на нижню руну відправляється у нас Dazzle. Dazzle чи буде сперечатися тут з магом, чи є взагалі-то якийсь сенс у цьому? Ще й весь колектив Vega Squadron переміщується у нас на нижній лайн, на нижню руну. Просто розділять у нас баунті-руну. Колективи до того старт забирає топ-лейн, топ-руну, а Vega Squadron має забрати нижню. Ні, 7 The Slayer перетягується на топ-руну. 7 The Slayer на топ-руні. Де Бруда? Бруда не підходить. І SF не підходить. 7 The Slayer забере руну. Disruption. Пішов від Shadow Demon. Скоріше за все, 7 The Slayer розвалять. Дуже поганий таймінг від БЗЗ, але під стопом. 7 The Slayer, Kinetic Field зараз скінчиться, і 7 The Slayer не має змоги взагалі-то вийти. БЗЗ непогано зробив свою справу. По-перше, він підстопив свого опонента, по-друге, він зробив last hit. Це ФБ для БЗЗ, ФБ для мейн-керрі колективу Dota All Stars. І Паша на легкій лінії має дуже скрутне становище. Слардар, який вже отримав необхідне золото, який вже має майже готовий Boots of Speed, у нього є Stout Shield, у нього є Tango, у нього є, звісно ж, Healing Self. Ну і поблизу є той, хто його може непогано просапортити. Я кажу тут про скріна. На другому левелі скрін прокачає. Прокачає у нас Shadow Grave, і що робити після цього, не зрозуміло. Shallow Grave. Не Shadow. Я все життя думав, що цей скіл називається Shadow Grave. І він називається Shallow Grave. Через літеру L. Бачимо на українському. На українському, тому що це офіційний український стрім ЄСпорталу. Саме такі у нас умови з організацією ЄСпортс. Тому це українська. Ну що, Паша заходить у Kinetic Field. Disruption від Ю. Ну зараз по таймінгу ПЗЗ немає помилитися. Так, Пашу підстопили. Пішов шок у нас від Паші. Ну і ПЗЗ на лоу ХП. Треба вже бігти звідси. Будуть проблеми. Illuminate від Solo не був проюзаний. Keeper of the Light вирішив, що зможуть якось уникнути його грації до Total Stars. Ну і БЗЗ не гинув у цьому файті. Це безумовний плюс для Total Stars. Наразі Total Stars виграє майже 300 за золотом, за експіріенсом трохи більше, ніж 100 на користь все того ж колективу Total Stars. Finders, keepers. Shadow Demon знову когось спіймав. Це Соло. Це знову Соло, і Соло ще й у нас і під додатковим демеджем. Ще один удар від Ю, і Соло має загинути тут. Так, ще один удар, Соло до Тавірни відправляється. Ну і це другий фраг для колективу Dota All Stars. Shadow Demon, який у кожному файті присутній. У кожному файті присутній як чи то як саппорт, чи то як основна діюча фігура. Він заробляє 261 за золотом, 160 за експірінсом. Непоганий результат. Так, SF у нас присідає за ХП. Ну ладно, на ворожому хайграунді. Нічого йому не заважає, нічого його навіть не взиває якихось
не викликає будь-яких питань, тому Dragonite може собі дозволити. У нього непоганий деф від фізичної атаки, у нього непогана кількість хелспойнтів, щоб переживати магічний демедж, який вливає в нього СФ, тому чому б ні? Бикувати так бикувати. У нас пішов файт знов таки на топ-лейні. Навіть немає якоїсь змоги переміститися на нижній лайн, бо тут нескінченний екшен від обох колективів на топ-лінії. Ілюмінейт. Непоганий ілюмінейт задуває тут Кіпров Зелайт, половину ХП. Знесла удару, але поруч є Дазл. Поруч є скрін, який через Shadow Wave промакшений. Звісно ж, не дасть можливість. Не надасть можливість Лардару загинути. Ну, має підсейвити будь-які ситуації. Позентач також прокачав собі Дазл. Немає Шалоу Грейву. Навіть думка така не прийшла у голову скріну, що можна вбити БЗЗ. БЗЗ можна вбити. Тобто Паша має таку можливість. Цьому заслеєр також можуть цьому допомогти. Глімс вже другого левелу. Кінетік філ також є, якщо Паша з шоком другого левелу, оверпауер та, звісно ж, фьюріс вайпс спіймає Слардара, то проблеми можуть бути у мейн-керрі колективу Dota All Stars. Ну, наразі такого ще не сталося, тому чекаємо влучного моменту для колективу Vega Squadron. Dota All Stars виграє більше, ніж 1000 за золотом і трохи більше 500 виграє за експіріенс. Давайте пройдемося по статистиці цього матчу. 27 на 6 вже має Рівс. Мах проти Бруди. Мах вже побачив Рівс. Ні, не побачив. Рівс має тут деякий реген отримати. Хілінг селф проюзав Рівс. І фуловий повернеться на Мах. Можна буде вирватися знову. Це таки є спаун Спайдер Лінкс. Третього левелу у Брудмазер. Все, мага підчепили, маг майже без хелспойнтів, тому повинен йти до власної бази там поповнювати своє здоров'я. Ну що, забрали тим часом Дазла у нас на топ-лейні. Урсу також забрав колектив Dota All Stars. Розміняти саппорта на мейн-керрі, це, я думаю, ви розумієте, це дуже таки приємна річ. БЗЗ підстопить цьому за слеєра, Кінетік Філд, ну... Він жодної шкоди не нанесе до Dota All Stars. 4 на 1 стає рахунок. Dragonite також у нас присідає за хелспойнтами на мідлейні. Після смерті цьому Зеслера 330 отримали Dota All Stars за золотом і також 230 за експіріенсом. Продовжується постійний екшен на топлейні. Паша у нас. Ну, неприємна ситуація. Не зрозуміло, як взагалі-то у цій ситуації грати. Дазл має можливість підхилити себе і після поповнення хелспойнтів, звісно, ще й грейв проюзати. Також критична ситуація для Урси, який не може швидко вбити когось з героїв і повинен просто терпіти знущання з боку колективу Dota All Stars. Eliminate від Соло. Зараз зрозумієте, де знаходиться Соло, тільки на по БЗЗ влучаю на Соло Eliminate'ом. БЗЗ, далі за Соло. Соло приплив. Ще й підсвітив Shadow Demon свого опонента. Слардар вже заробляє п'ятий фраг. 6-1 рахунок у нас у цій мапі, але БЗЗ... Ну, левову більшість кілів робить самостійно. 5 на 0 Слардар. У нього вже є Стаут Шилд, у нього є Ring of Health, і кур'єр має вже у Secret Shop у нас летіти. Бо лише один кріп від БЗЗ і все, і готовий вангвард для БЗЗ. Що то вангвард взагалі-то буде? Ще й спіймали Соло знов-таки. Спрінт проюзав БЗЗ, спрінт другого левелу. Соло не йде звідси. Amplify Damage вже є. Amplify Damage по Соло, ну і Дазл заробляє ще один фраг. Цьому The Slayer ставить Kinetic Field, ну і це так. Просто трохи підстопити БЗЗ. БЗЗ не вистачає, до речі, манапоінтів, щоб зупинити Пашу. Ще й Глімс назад. БЗЗ, скоріш за все, заберуть.
І Урса забирає 555 за золото. У цьому файті її спіймали також Shadow Demon. Shadow Demon, здається, мені також відправляється до таверни. Непоганий розмін від Вегасквадрон. Вони забрали двох гравців і жодного не втратили. Заробляли, а ні, втратили все-таки соло. Так, соло у цьому файт-рекапі у нас присутні. 1200 заробили за золотом Вегасквадрон, 758 за експіріенсом. 9-та хвилина у нас розпочалася, до того Старс виграють 2000 за золотом, за експіріенсом майже у нуль йдуть наші графіки. Урса має Ring of Basilis. У нього є 1000 за золотом, скільки там лишається до Владміра. Хедрес. Ще придбати хедреску та придбати рецепт на цей артефакт. Як там справи на офлейні? Рівс вже має 65 на 8. Він переграє мага. У мага 52 на 3. Давайте подивимося на нетворців. На першому... Так, що це таке? На першому місці у нас Лардар. У БЗЗ вже є 4 з копійками. Так, Паша у нас під Amplify Damage'ем скоріш за все гине. БЗЗ на спринті. Кінетік Філд не працює. Паша 7 зі Слеєра не зміг підстопити станом, але 7 зі Слеєр тут у дуже скрутному становищі. Так, БЗЗ. Чи піде далі за соло? Ні, файт закінчився і жодна цілей не була у нас вражена, тому рахунок лишається 7 на 4. Знов на спринті за соло тепер. БЗЗ не зміг догнати. Чому? Чому так? Чому так? Бо Транквіл Буци тут є. 405 мув спід, а тут 350 лише у Слардара, ну і спринт дає плюс 28%. Цього недостатньо, щоб якось зменшити відстань до соло і була можливість його підчепити. Цей матч проходить у форматі Best of 5. Best of 5, тому 3 перемоги, так, до 3 перемог. Має дійти одна з команд, хто перший тричі свого суперника вб'є, той, звісно ж, виграє цей матч. Цю серію матчів. 10 хвилин зіграно. За золотом до Total Stars лише 1000, за експіріенсом вже програють 500. Починається пуш мідлейн. Я думаю, що можна буде вбити тавер. Можливості якось підсейвити свій тавер власний у колективу Вегасквадрон немає, ну ще й забирають без проблем. Навіть не витратили ані ХП, ані якихось необхідних скілів. Гравці колективу Dota All Stars забрали тавер, трохи економічну ситуацію свою виправили, а тим часом Паша забирає Рошана, забирає також Аегіс, ну і у нього вже є гроші на хедрес. Хедрес придбаний, ну і Паша тепер після цього паку еншентів має купити собі влад. БЗЗ за 7 зі Слеєрем, ну тут Глімс робить свою справу. Тут БЗЗ більш за все, мені здається, має придбати собі якомога скоріш Блекінг Бар. Без БКБ завжди Слардар у нас буде десь позаду. Завжди буде глімсувати 7 зі Слеєра і завжди БЗЗ має буде власноручі, навіть власно ніж чи власно хвіст у випадку Слардара бігти до цього факту. Власно хвіст. Т1 від колективу Dota All Stars мав би впасти на топлейні, але чомусь відійшли. Чомусь нижче трохи за своїми позиціями. Відійшли гравці колективу Dota All Stars, вирішили не нападати. Тепер можна якось і наступ свій трохи агресивніше б зробити. БЗЗ вже робить деякий байт на себе, соло побачили. Shadow Demon побачив соло. Соло просвітили. Через Shadow Poison є можливість так зробити, і цим користується колектив Dota All Stars. Переміщується сюди Shadow Fiend. У нього вже є баклер, є хедрес, і трохи грошей осталось дозбирати пауербуст на Меку. Як з'явиться Мека для Dota All Stars, вони, в принципі, мені здається,
повному обсязі можуть якось скоординувати свій наступ і більш-менш організовано почати пушити тавери. Ні, цей Т1 як стояв, так і стоїть. А ось колектив Фегаскадрон вирішив відповісти. У Паші вже є Владмір. У Нувана є Клеймор. Будеться вийти, як я розумію, у Shadow Blade, а після цього у Silver Edge. Класична схема для Нувана. Нуван, під Amplify Damage. БЗЗ не встигає прив'язати тут Slytherin Crush. Проблеми є ОБЗЗ, ОБЗЗ ще й Disruption, власний потрапив. Так, Паша за Power Boost. Ще один удар і Паша втратив Aegis, але після Aegis'у є проблема Power Boost. Primal Roar від Мага, ну і Power Boost під Shallow Grave. Чи вдасться вбігти? Так, все-таки тікає у нас Shadow Fiend. Втратили двох гравців колектив Dota All Stars, розміняли на один Aegis від Урси, а мали втрачати трьох, якби не героїчні тут дії скріна. На його Swallow Grave, звісно ж, Shadow Fiend також був би третім у цьому файті. Ну, Dota All Stars, мені здається, свою перевагу усю втратили у останні 5-6 хвилин. Ну так, так і є. 2000 вони вигравали нещодавно, але зараз усі графіки йдуть на користь колективу Вегасквадрон. За експіріансом тут взагалі-то жах для Dota All Stars. 4000 виграє Вегасквадрон і продовжує нарощувати свою перевагу. Так, файт у нас на Secret Shop'і. Power Boost більш ніж половину ХП втратив. Павербуста не добили, а ось Snow One має деякі проблеми. Disruption на Павербуст, ну БЗЗ має його забирати. Під Amplify Damage не проблема розвалити тут Dragonite. Dragonite загинув, ну і подарував, мені здається, немалу, чималу кількість золота та експіріенсу своїм опонентам. Ну, 900 експіріенсу, 500 золота, все це для колективу Dota All Stars достатньо великі гроші до того ж вони програвали. Тепер вже 1000 виграють у своїх опонентів за золотом і за експіріенсом 2,5 досі програють. Shadow Demon. Чи буде спускатися вниз? Ні. Ні, все-таки Shadow Demon у нас переходить на мідлейн. Для чого, не зрозуміло. Можливо, відволікти на себе увагу. Але ну, не ціною власного життя. Це якийсь, ну, один з найтупіших мувів останніх часів. БЗЗ ще у нас зміг підставитися. Без Amplify Damage тут No One, тому його не бачить, і достатньо велика швидкість. У No One, ну, БЗЗ має Dagger, але де Dagger? Dagger в кур'єрі. Просто на спринті Слардар у нас біжить звідси, а ось Dazzle, звісно ж, тут... Де Dazzle? Dazzle тут, звісно ж, загине. Shallow Grave скрін пров'язав, навіщо, не зрозуміло, бо ТП у скріна немає, ну і не проблема, звісно ж, його забрати. 9 на 9 стає рахунок, це номінально 9 на 9, номінально у нас нічия, але за золотом тут Dota All Stars зараз дуже багато втратили. Також за експіріенсом Вегасквадрон як були попереду, так і залишаються. Давайте подивимося, що у нас з артефактами. Урса після Владміру придбав собі Blink Dagger. Beastmaster має вже Necronomicon 3-го левелу. Маг просто феноменальні результати взагалі-то демонструє на цьому персонажі. Є у нього звичайний Boots of Speed, але на 18-й хвилині вже мати при собі Soul Ring та мати Necronomicon 3-го левелу, 12-й левел, ну це дуже круто. Це дуже круто, навіть не дивлячись на те, що Рів стояв проти, о, точніше, Мах стояв проти Рівс, проти Брудмазер.
яка сама собою дуже неприємний герой. Ну і Брудмазер у нас тут часу марно не гайла. Вже купую собі Некрономікон 2 і рецепт є на третій. Так, є рецепт на третій Некрономікон. Рівс трохи ліпшу має ситуацію економічну. Він стояв на легкій лінії, тому, звісно, мав більше винести. І просто одночасно приносить собі треті Некрономікони обидва офлейнера. Shadow Demon у нас на low HP, no one. Жене Shadow Demon поближче до файту. Розвалили СД, розвалили також у нас і Дазла Powerboost. На low HP БЗЗ гинув у цьому файті, ну і також СЕВ гинув у цьому файті. 4-0 без якихось взагалі то шансів колективу для колективу Dota All Star. Усі свої можливості, мені здається, трохи раніше втратили Dota All Stars і тепер починають всі результати своїх помилок. 1800 заробили за золотом Vega Squadron, за експірінсом 3000 також заробляє Vega Squadron. Брудмазер не так багато часу треба Брудмазер, щоб їй соло файтитися проти колективу Vega Squadron. Наразі Брудмазер єдина фігура, яка не так гине, як це робить Dota All Stars. Ще одного разу загинув у нас Рівс. Надалі, мабуть, так само обережно треба грати Брудмазер, бо якщо навіть вона почне зливатися, то що взагалі чекає колектив Dota All Stars? Vega Squadron вже переграє своїх опонентів на 3000 за золотом і на 7,5 за експіріанс. Соло вже має Аганім. У нього є 1.45 кида, це, ну, здається, не так і гарно, але 95 кріпстат і є вже Аганім, є у нього Транквілбуці, є 850 за золото. Тут які 850? Тут один Ілюмінейт дає можливість по 200 за каст заробляти. Соло просто тут керує усією паті, яку Vega Squadron нав'язує своїм опонентам. 4000 золота Vega Squadron, Experience 750. Ну, давайте пробіжимося швиденько за артефактом. Чи не буде такої змоги? Ні, мабуть, не буде. No one. Підлітає до Keeper of the Light. Ну, тут, звісно ж, Аганім дає можливість завжди бути в ultimate формі. БЗЗ підчепили, БЗЗ, скоріш за все, розвалять. Swallow Grave юзає Слардар, але не вистачає манапоінтів на те, щоб проюзати тепер. Тільки но з'явилися манапоінти, одразу закінчилися хелспоінти. Так, файти не виграються. 814 Vega Squadron за золотом, 1300 за експіріансом і продовжують домінувати колектив Vega Squadron. 7500. Ближче навіть до 8000 виграє Vega Squadron за експіріансом і майже 5000 за золотом. Урса. Джевелін. Рецепт є на Башар і Дазл у нас підставляється. Де це робить Дазл? Ну і летить звідси Dragon Knight. Соло тут просто неймовірно важлива фігура у складі колективу Vega Squadron. Так, давайте все-таки побачимо, що у нас з артефактом. Ні, не побачимо, бо Рів знає, де знаходиться його опонент, знає, що Паша у нас на Рошані, ну і дуже багато залежить для Dota All Stars від цього файту. Статік Шторм не дуже вдалий від Vega Squadron, ульт від Power Boots так само невдалий, ну і файт продовжується, але Роха у нас впав. Роха впав, і він для Урсу тут нікого не повинен випускатися. Зрапшен полетів у нас у СД, сам на себе, ну Мах забирає без проблем, я думаю. СД гине. БЗЗ через Глімс повертають його назад, Соло все-таки живий. І БЗЗ у кінетік Філді, що у нас лишається, нікому не помню на БЗЗ, і Паша тут. Паша готовий файтитися, йому дають можливість провести нормальний файт. Паша робить даблкіл у цій сутичці і заробляє непогану кількість грошей. За графіком ситуація просто критична для Vega Squadron. Вони наразі програють приблизно 8 тисяч, за експіріансом більш ніж 11 тисяч також на користь Team Dire колективу Vega Squadron.
Башер вже є у Паші. У нього є Башер, у нього майже 2000 для придбання. Ну, я думаю, що придбання Abyssal Blade. Так, ПЗЗ вже має Вангуард, є у нього також Блінк Даггер, ну і ПТ з Меджик Вундом для Слардар. Ну, цього замало, бо він на, подивіться, на якій він позиції, він на 7-й сходинці. Це мейн керрі колективу Dota All Stars, який мав, мав би мати величезну кількість грошей, але він на 7-й сходинці, тобто його випереджає. Перше соло, а по-друге ще 6 героїв. Мага підчепили. Маф у нас під Amplified Damage'ем, матики забрали, він проюзав перед смертю. У нас Нікрономікони, ну і ульт пішов від Рівса. Рівс може собі дозволити файтитися у цьому протистоянні. SF проюзав у нас ульт, нікого не вбив, рахунок стає 10 на 20, ну і Рівза також забирає. Забирають Рівза, соло просто тут неймовірно відіграє. Ще й Меку придбав собі соло у цій сутичці. Ну і далі у нас Паша жене СФа. Є у Паші Даггер. Є також нормальний мувспід, бо у нього є Boots of Travel. Ну і куди, куди дітися тут СФ? Disruption від Shadow Demon. Зупиняється таки. СФ у нас, Паша гине. Ну, непоганий розмін. Скрін на лоу хп, у скріна дуже скрутне становище, скрін, скоріш за все, загине, ну і СД тут також, також гине. 3 на 0, ще й 4, точніше 3 на, 4 на 1. Закінчиться цей файт, якщо ПЗЗ тут загине, то я думаю, що це КГ ВП. Так і є. Power Boost написав у нас КГ ВП, файт закінчується 4 на 0, 4 на 1 точніше, і 11-25 рахунок. Ну, ви бачите, що тут за графіками 12 тисяч Vega Squadron, за експіріансом майже 20 з боку колективу Vega Squadron. Вони повели у рахунку. Vega Squadron наразі виграють 2-1. І що нас чекає? Нас чекає чи то камбек від Dota All Stars, чи то протистояння закінчиться з рахунком 3-1. Вега програли першу гру, але у двох наступних виявилися трохи сильніші. Ну, навіть не трохи, а так серйозно сильніші. Ось, ну, не перемикайтесь поки що. У нас ще попереду одна чи навіть дві гри. Ну і почуємося за 5-6 хвилин. Я нагадую ще раз, це студія Грукам ТВ. У мікрофону друг. Це офіційний стрім ЄС-порталу українською мовою. Можливо, перший єдиний україномовний стрім офіційних турнірів. Все, не перемикайтеся, почуємося дуже-дуже скоро. До зв'язку.